Я думаю, що це є найпрекрасніша і святкова мить у житті цих дітей. І можу з певністю сказати, як священик, як духовник, який готував цих дітей до першої сповіді і урочисто святого причастя, що це день, на який вони довго очікували, тому що на протязі навчального року вони багато разів запитували, а коли буде наше найкрасивіше свято? Тому з цієї їхнього запитання я вважаю, що це є найпрекрасніша і найторжественна мить їхнього життя.